Засідання Оболонського райсуду Києва у справі про державну зраду втікача Януковича почалося зі скандалу. На початок засідання до залу увійшов безкоштовний адвокат Юрій Рябовол. Платний адвокат Януковича Віталій Сердюк почав викрикувати, що жоден безкоштовний адвокат не має права представляти інтереси Януковича. Головуючий суддя Владислав Дев'ятко заявив, що це спроба зірвати засідання суду. Оголосив перерву на 15 хвилин, а ще попросив правоохоронців забезпечити порядок. І тут почалося. Під час перерви в коридорі суду трапилася штовханина між чоловіком, який представився начальником оболонської поліції, і адвокатом Януковича Сердюком. Після нетривалого конфлікту платний адвокат екс-президента таки пропустили до зали суду. Втім, Сердюк пообіцяв подати заяву в поліцію на представників суду. Нагадаємо, Оболонський районний суд Києва продовжив розгляд по суті справи за обвинуваченням екс-президента Віктора Януковича у державній зраді.